За попередньою інформацією встановлено, що посадовець вимагав від суб'єкта господарювання одержання незаконної грошової винагороди у розмірі 20 тисяч доларів США, за що обіцяв вирішення питання закриття кримінального провадження та непритягнення до відповідальності за ухилення від сплати податків. Слідчі територіального органу затримали посадовця після здійснення злочину. Наразі вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та оголошення про підозру. Попередньо це частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.